Вітаємо ще одного учасника Євромайдану. Вітаю вас, представтесь, будь ласка. Олійник Олекса, місто Запоріжжя. Вітаю вас на Майдані. Що то маєте сказати народу України? Так, хочу звернутися до всієї України, передусім до свого краю. Це південь України, південь і схід. Я от приїхав з Запоріжжя. На жаль, своїх земляків безпосередніх не зустрів, зустрів лише з області. Тому хочу сказати коротко, не дивіться новини, просто приїжджайте на Майдан і ви побачите, відчуєте все, що тут відбувається. Дякую. Дуже дякуємо вам. Дивіться спільно бачення.